Вітаю вас у студії медіа холдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Тестування нової системи сповіщення населення про надзвичайні ситуації викликало багато питань. Сьогодні спробуємо детальніше розібратися з провідним фахівцем відділу організації реагування та готовності підрозділів управління реагування на надзвичайні ситуації головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області, капітана служби цивільного захисту Андрія Чайко. Тож, пане Андрію, дуже раді, що саме ви сьогодні в нашій студії. Тому що знаємо, багато пройшли ви вже методів і знаєте, як проходить навчання тих підрозділів, які повинні реагувати на надзвичайні ситуації. Отож, скажіть, будь ласка, з приводу ось нової системи, яка пройшла вже своє тестування, чи вона себе виправдала і як зараз люди реагують саме на неї, і наскільки це є точним, і чи правильно люди зрозуміли ось такі тестування нової системи? Добрий день, Юля. Доброго дня, шановні телеглядачі. Слава Україні. З приводу нової системи оповіщення ДСНС. Так, як в більшості населених пунктів України є сповіщення населення в містах, звуковий сигнал, в деяких сільських пунктах, селах міського типу ці звукові сповіщення іноді не працюють або працюють з перебоями. Тому ДСНС долучилося до програми, звернулися до операторів LiveCell, Київстар, Vodafone зв'язку і з пропозицією зробити таке сповіщення. Це сповіщення особливе, це не текстове повідомлення, як звикли люди з початку війни, це повідомлення технічне. Воно працює навіть коли на телефоні вимкнений звук, коли люди можуть там не чути звукове сповіщення, в них може не бути додатку, війна може закінчитися, люди видалять цей додаток, але загроза надзвичайної ситуації, радіаційної, хімічної і будь-якої, вона залишиться. Тому це необхідна річ, вона і необхідна як і при війні, так і вже коли ми переможемо і наступить мир. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, чи на всіх телефонах це можливо? Тому що справді люди мають різні телефони, особливо люди похилого віку, не завжди користуються смартфонами, у них ще позалишалися ті кнопкові телефони. І чи там щось можна зробити? От як взагалі ця система пройшла і чи задоволені ви результатом? Зараз йде якраз от час тестування. Ми тестуємо цю програму. І зараз вдалося домовитись про те, що і налаштувати цю систему на Android від 7 до 12 та система iOS від 12 та вище. Але ми працюємо над тим, щоб подалі, коли система вже запрацює, ми розширимо це повідомлення до навіть кнопкових телефонів. Угу. Тобто навіть кнопкові телефони будуть отримувати бабусі, дідусі це повідомлення. Так, останнім часом люди скаржаться на це повідомлення, йде тестувальна система, понеділок, середа, п'ятниця, приходить сповіщення. Треба трохи потерпіти. Самі розумієте, в якому часі ми живемо. Ми хочемо зробити так, щоб всі люди мали можливість узнати про загрозу надзвичайної ситуації, тому все повинно бути так, як треба для людей, аби вчасно зреагували, аби потім можна було евакуювати людей або ті міри, які потрібно зробити. З приводу загрози, от я хотіла запитати вас, люди, коли вже це все бачать і розуміють, що йде таке активне тестування, то паніка починає зростати і дуже багато людей скаржаться там на захворювання, особливо там хронічні, на ще щось. Тобто можна сказати, що люди і готові, тому що вже війна, от скільки вже триває, так? А з іншого боку, це ще додало більших нервувань. І скажіть, будь ласка, як тоді бути в такому випадку? Ми якийсь час проходимо цю систему, так, тестування. Так, так. Потім ми будемо вже знати, що робити. От як ви рекомендуєте готуватися навіть і до такого тестування? Так.
Тестування проходить спочатку вересня. Прошу не панікувати населення, з розумінням ставитись до цієї системи оповіщення. Так, вона трохи з таким звуком, скажімо так, неприємним, можна сказати. Так, але треба трохи потерпіти. До жовтня місяця буде тестуватися ця система. Потім ДСНС буде дивитися на всі похибки цієї системи, буде робити роботу над помилками, змінювати, перелаштовувати. Та вже в листопаді, в грудні місяці ми сподіваємось запустити цю систему. І в подальшому хочемо розвинути цю систему до оповіщення не тільки про повітряну тривогу, а й про хімічну небезпеку, радіаційну небезпеку, артобстріли, вуличні перестрілки та і так далі. Ну, тобто, щоб усі види можливих небезпек люди отримували і знали, що ж там відбувається. До речі, з приводу звукового сигналу, чи буде різниця? Тому що теж хотілося б знати і на звук сприймати, якщо в людини, наприклад, немає з собою телефону. Тобто, щоб вона розуміла, що ага, тут от зараз артобстріл, чи тут, наприклад, хімічна небезпека, чи радіаційна, чи повітряна. Тобто, щоб це також було якось сповіщено для населення. Звук, ну, взагалі звук буде один, так як це технічне, це не якийсь там визів, це технічне, але, можливо, там якось і перелаштують спеціалісти, але звук буде один. А на екрані ця табличка, яка вибиває, вона буде вже більш конкретно повідомляти, яка саме загроза. І людина, вона або сама виключається через деякий час, або людина сама прочитує цю небезпеку та натискає ок. Ну, реагує, тобто, і вона відключається. З приводу радіаційної небезпеки, от зараз всі в такому напруженні, тому що розуміємо ми, що може бути в будь-який час. З приводу ось такої ситуації, чи готові зараз усі органи, особливо тут це стосується тих органів, які повинні реагувати одразу, миттєво на небезпеку, і як буде вона сповіщена? Тобто, чи люди будуть бачити, поки що триває, звичайно ж, ми розуміємо тестування, якщо це станеться в період тестування, чи зможемо ми оповістити якомога більше людей? І як саме це буде проходити? В період тестування, на жаль, ці повідомлення не прийдуть, якщо є реальна загроза, як і зараз. Є повітряна тривога, є тривога. Ми знаємо, що там повітряна тривога, включаємо телебачення, радіомовлення, телефон і дивимося, робимо все по алгоритму. Також, якщо буде тривога, ми включаємо телебачення і нам передають про радіаційну небезпеку, то ми працюємо по заданому алгоритму, який є на сайті ДСНС, Пане Андрію, саме можемо, зараз у людей, окрім паніки, ще є і так багато дуже страхів, пов'язаних з радіацією, і є навіть міфи, так? І ось ви принесли з собою книжечку, де чітко прописані усі алгоритми. Думаю, ми зараз зможемо показати людям, чого не треба робити ні в якому разі. Вже зараз не треба робити, бо багато хто починає купувати, закуповувати препарати, які можуть тільки зашкодити поки що, так? Так, при настанні радіаційної небезпеки, ну, лунає тривога, ми включаємо телемовлення, радіомовлення, або в інтернеті. Я зараз покажу так. Ближче, так, щоб ми це побачили, що потрібно робити і як це виглядає. Так? Що таке радіація? Тут все прописано, я вам скажу так. Запорізька атомна електростанція, тут також моніторинг радіаційного стану. Ми всі зараз можемо дивитися, який же стан радіації у нашому місті, в Запоріжжі, в Енергодарі. Ми все це можемо бачити і моніторити самі. Тобто, насправді все є для того, щоб людина розуміла, яка ж зараз ситуація, так, пане Андрію? Ну, на територіях, які не окуповані, так, ми можемо вільно подивитися. На жаль, на території, там, де вони окуповані, там з передачею даних трохи є накладка. Тому, наразі в Дніпропетровській області нормальний рівень
радіації, так, тому загрози поки немає. Але ймовірність дуже велика. Населення повинно знати, як діяти у разі настання такої тривоги. Ось давайте зараз ми пройдемо трошки теоретично усе, що може бути. Наприклад, так, ми всі дуже хвилюємось і хотіли би, щоб нічого такого не сталося, тому що це буде загроза не тільки для України. Тут треба всім розуміти, усьому світові, що це страшна загроза. Але якщо, наприклад, у разі випадку, то ми повинні знати, який алгоритм дій чекає на кожного з нас. Тобто це спочатку сигнал сирени. Якщо не буде додатку спеціального, так. Сигнал сирени. Потім, що повинні люди зразу зробити? Включають телемовлення, радіомовлення, по телефон свій, інтернет і чекають повідомлення від місцевих органів влади. Діють згідно алгоритму, які дають в цей час по засобам зв'язку. Тобто, якщо ви знаходитесь в приміщенні і наступила така тривога, то є підтвердження, що є викид радіаційних речовин, ми закриваємо всі вікна, двері, клейкою стрічкою або скотчем заліплюємо щілини, готуємо документи, готуємо речі крайньої необхідності, там, спідню білизну, їжу, це бажано або консерви, або їжа, яка була запакована в герметичні пакети ще раніше, до настання такої тривоги. Та, чекаємо. Тобто це краще зробити зараз, так, щоб про всяк випадок лежав такий у нас НЗ, так, зібраний вже пакунок, і ми знали би, щоб на який тривожний час це треба. Чемоданчик. Тривожний, так, на який час ви рекомендуєте? Тобто скільки їжі, скільки чого там запасти на одну людину? На добу. Хоча б на добу, та слухати, чекати на повідомлення від місцевих органів влади про місце та час евакуації. Також хочу наголосити на тому, щоб не всі можуть почути також, не всі можуть знати, що робити. Тому спілкуємось про ближчих, сусідів, дітей, інвалідів, допомагаємо їм, визначаємо точку, яка є найближчою для евакуації, якщо є така необхідність евакуації. Ми зараз, якщо говоримо про наше місто, так, от Дніпро, ми розуміємо, що від Запоріжжя там у нас є це про, так, там скільки кілометрів, так, ми розуміємо, що у нас тут не може бути зони ураження, так, але зона небезпеки є. Забруднення, так. Забруднення, є зона відчуження 50 кілометрів, під неї підпадає наша область. Є зона забруднення, і ми це залежить від розі вітрів, від повітряних мас, куди вони будуть йти, чи в бік Європи, чи в бік Росії, чи в бік Автономної Республіки Крим, будь-куди. Тому ми чекаємо команди місцевих органів влади. Йодна профілактика теж тільки по команді, тому що можна наглататися цих пігулок. Так, ми повинні знати про дози при прийнятті цього препарату і термін, але не глотати його зразу же. Тобто профілактика – це не значить, що треба пити його там місяць, ще у вас нічого ще ніде не сталося, а ви вже п'єте його. Так. То ні в якому разі. От дивіться, йодна профілактика – це такий міф. Рятує людину від отримання будь-якої дози радіації? Ні. Тобто треба знати точно, яка доза була, і треба точно знати, скільки чого вам треба вживати, і це залежить ще від організму, від віку людини, і ще дуже багато різних нюансів, які треба теж враховувати, звичайно. Ось цікаві факти про радіацію тут є. І тут найбільш радіоактивний фрукт – банан, пишуть, так? Тому що у бананах міститься багато ізотопів калію. Правда, щоб заробити променеву хворобу, ні одна людина не може з'їсти стільки бананів навіть за 10 життів. Тобто, насправді, з гумором трошки підійшли ті люди, які складали ось цю книжечку. Але дуже цікаво. Насправді, бажано би знати усім. Треба розуміти, що це таке, по-перше, так? Як готуватися, від чого треба відходити.
ходити обов'язково, так? І що робити в першу чергу? Це дуже важливо для кожного з нас, тому ось добре, що є така книжечка. Пане Андрію, чи готові рятувальники? От як ви на сьогодні? Чи готові технікою? Чи готові людськими зусиллями зробити все, що потрібно буде у разі необхідності? Але ми настільки всі хочемо, щоб цього не сталося, звичайно, весь світ, так? Всі зараз люди зосереджені на тому, щоб не сталося. Але у разі, у випадку будь-якої техногенної ситуації, яка могла би бути у нас зараз, чи готові? Рятувальники готові завжди, 24/7. В нас визначені хлопці, які надали добровільну згоду їхати та ліквідувати ці такі надзвичайні ситуації. У нас є матеріально-технічне забезпечення. Нещодавно ми пройшли великі навчання з приводу евакуації населення, очищення техніки та людей, які виїхали з зони радіації. Тобто там пропрацьовані алгоритми і промивання техніки, перевірку контролю дозиметричного, перевірка населення і так далі. Пропрацьовані всі питання, всі можливі варіанти. Тому рятувальники завжди готові, завжди приступлять до таких дій. Пане Андрію, величезна кількість населення, то й в нашому місті вже стало більше людей, аніж було ще до 24 лютого. Тобто ми розуміємо, що ми зараз в такій зоні знаходимося, до нас їдуть, рятуються. З приводу того, що повинно бути у людини в домі, так? Ви вже сказали, що це кліка лента, яка повинна бути, це треба заліпляти все, дивитися, щоб не було щілин, щоб були міцно замкнені двері. А з приводу марливих пов'язок, з приводу того, що повинно бути ще під руками, от скажіть, будь ласка, що ви ще рекомендуєте? Так, рекомендую мати марливі пов'язки або, хто має таку можливість, протигази. Вологі повинні бути марливі пов'язки? От як ними користуватися? По марливу пов'язку, так, коли є небезпека і треба вийти на вулицю, щоб пройти евакуацію, або прийти в захисну споруду, яка зазначена місцевими органами влади, треба змочити марливу пов'язку або хустинку навіть і прикрити органи дихання, щоб радіоактивний пил не попадав в органи дихання. Також максимально захистити шкіру обличчя від попадання. Чим більше одягу на людині, тим менш вірогідно, що радіоактивний пил осяде на шкірі, на обличчі. Не торкаємось обличчя руками, тому що вони вже можуть бути забруднені. Так, є правила знімання одягу, коли людина може прийти додому, почувши там, що є загроза, так, з вулиці зайти додому, їй потрібно роздягнутися, тому що на одязі може бути цей радіоактивний пил. Максимально оберегтись від попадання на шкіру. То краще капюшон, щоб був з вами, так? Щоб закривати волосся, голову. По максимуму, так? Може, окуляри захисні. Повинно бути, тобто, щоб повністю себе закрити. І вже потім вирішувати, що робити далі. Але якщо ви знаходитесь в приміщенні, в квартирі, наприклад, то не треба. Вам тоді марлова пов'язка не потрібна. Ні. Приміщення дерев'яне у три рази десь зменшує іонізуюче випромінювання, цегляні будівлі в 10 раз. Якщо це підвал, скажімо так, зроблений там як землянка там з дерев'яними, то він десь у 7 раз зменшує іонізуюче випромінювання, а захисна споруда до десь 20 раз. Так, а пластикові, зараз багато пластику в людей, то він менше, мабуть, так, може захистити. Так. Дуже дякую вам, пане Андрію. Наостанок хочеться почути побажання для українців зараз, тому що ми знаємо, скільки рятувальників вже цього зробили і знають, як підтримувати кожного з нас. Будь ласка. Так, дякую. Хочу наголосити, ніякої паніки. У разі настання надзвичайної ситуації діємо згідно алгоритмів, слухаємо місцеві органи влади, Державну службу надзвичайних ситуацій, піклуємось про найближчих, про дітей-інвалідів,
Все буде добре, все буде Україна. Слава Україні! Героям слава, пане Андрію. Дуже дякуємо, що прийшли до нашої студії. Андрій Чеко сьогодні, ось такий рятувальник, був сьогодні у нашій студії. Бажаємо вам міцного здоров'я, витримки, звичайно, дякую. Мужності, витривалості. Це все у вас є, але зараз якомога більше треба, щоб цього було, щоб ви акумулювали ці всі сили, резерви. І, звичайно ж, стали на допомогу, на захист нашого населення. І так є завжди. Тому низький уклін вам. Дякуємо за вашу роботу. Ну і, звичайно ж, завжди раді бачити вас у нашій студії. Зустрінемось за декілька хвилин.